вітаю! В ефірі розважальна програма «Вечеря реформатора». Хто б з нас не хотів би провести сьогоднішній вечір у ресторані, випити келих гарного вина, скуштувати смачні страви, і все це безкоштовно. Думаєте, це неможливо? Ми запросили спеціально для цього пару учасників, які вже готові довести, що це можливо. Сажа – стильний та надсучасний ресторан у Сумах. Фіналіст Національної ресторанної премії «Сіль» у категорії «Кращий м'ясний ресторан». Команда професіоналів пропагує культуру споживання м'яса та вина. Тут можна спробувати м'ясо із США, Угорщини та Нової Зеландії, а винна карта представлена майже усіма країнами, в яких це вино виробляють. Меню закладу переважно європейське, включає в себе як класичні всесвітньо відомі страви, так і унікальні авторські. Особливість ресторану – унікальний дизайн у чорних та сірих кольорах із зображенням рентгенів різних тварин на стінах. Погодьтеся, заворожує. Відчуваючи цю атмосферу, так і хочеться приступити до вечері, тож не відволікаймося. Яна та Олександр – сімейна пара, яку об'єднує любов не лише один до одного, а й до однорічної донечки. Разом вони вже 2,5 роки. Чоловік працює у ресторані кухарем, і з Яною вони познайомилися, працюючи в одному з ресторанів. Тоді дівчина жартома підписала Олександра у телефоні «чоловік», але жарт виявився реальністю. Чи зможе пара сьогодні серйозно пройти випробування реформами? А сьогодні до нас завітали пара справжніх реформаторів – Олександр та Яна. Тож, доброго вечора вам. Доброго. Якся маєте? Все чудово. Чудово. А вас, Олександр? Дуже добре. Трішечки хвилююсь, але добре. Нічого, нічого. Хвилювання – це нормально. Ми сьогодні говоримо про реформи. І взагалі мені цікаво, чи, як ви думаєте, чи важливо про реформи сьогодні говорити, наприклад, за столом, наприклад, на кухні або просто на вулиці? Напевно, що так. Олександр. Так, я вважаю, що потрібно говорити, а ще більш потрібно діяти. Золоті слова. Згоден з кожним словом. Тож, я ще раз нагадаю умови нашого проєкту. У вас буде можливість відповісти в першому блоці запитань на 5 простих запитань. Від них залежить, який напій буде у вас на столі. Потім 5 складних запитань. Від кожної правильної відповіді плюс одна страва на вашому столі. Далі, якщо ви відповісте неправильно на якісь запитання, я дам змогу зіграти у супер-бліц для того, щоб повернути собі усі страви. У вас є 2 підказки, допомога нашого залу, а також дзвінок другого. Тож, я думаю, зрозуміло, правила прості, все буде гарно, головне не хвилюйтеся. Тож, розпочинаємо, але за які страви ви сьогодні будете змагатися, я пропоную дізнатися від нашого шеф-кухаря. Вітаю, учасники! Я бренд-шеф ресторану «Сажа», і сьогодні у мене для вас неймовірно смачні страви, які я приготував для вас з особливим старанням. Брускета з томатами і анчоусами, теплий салат з телятиною та хрусткими овочами, філе індички з моцарелою, тальята з кальмара, фірмовий десерт від шефа. Та чи готові ви, щоб ці всі страви опинилися у вас на столі? Подивимося. Бажаю успіхів. До страв ми ще повернемося, а зараз я пропоную розіграти той напій, який буде у вас на столі в 5 простих запитаннях. Тож, якщо 5 відповідаєте правильно відповідей, у вас буде на столі шампанське. Якщо 4, то вино. Якщо 3, то лимонади. Якщо 2, чай або кава на вибір, якщо 1 – вода мінеральна, і якщо 0 – нічого зовсім. То мені цікаво, хто з вас буде зараз відповідати на ці прості запитання. Олександр чи Яна? Олександр. Олександр. Я зрозумів. Тож, якщо ви зараз у керма, 5 запитань, на які ви повинні відповідати так або ні. Готові? Так. Тоді починаємо. Дітей до початкової школи можна зарахувати за конкурсом. Так або ні? Ваша відповідь? Ні. Це правильно. Друге питання. Чи внесено до Конституції України норму про скасування депутатської недоторканності? Так, з 1 січня цього року. Влучно, одразу, влучний постріл. Третє питання. Державна служба України з питань надзвичайних ситуацій входить до складу Міністерства внутрішніх справ. Так або ні?
Ні. Трохи неправильна відповідь. На... Я вам скажу, що так, входить. Переходимо до передостаннього запитання. Чи оплачуються Національною службою здоров'я стоматологічні послуги? Давайте перечитаю запитання. Чи оплачуються Національною службою здоров'я стоматологічні послуги? Так або ні? В планах є, але ще воно не виконано в дію, так що ні. Поки ні. Що ні. І це правильна відповідь. І останнє запитання. Взаємовідносини між державним бюджетом та бюджетами ОТГ є непрямими. Так або ні? Так, тому що після реформи децентралізації ОТГ вже вирішує місцевий бюджет надсилання. Ну, тобто свої кошти вони вже самі вирішують, куди знаходити. Фінансуються вони з місцевих та обласних бюджетів. Так, це є прямі взаємовідносини чи ні? Секунду. Так. Це ж просте запитання. Давайте ще раз повторю. Взаємовідносини між державним бюджетом та бюджетами ОТГ є непрямими. Так або ні? Тож, Олександре. Є непрямо, так. Так. На жаль, ні. На жаль, якщо б ви сказали ні, все було б гарно. Тому що взаємовідносини прямі, ви тільки-но сказали про це у розгорнутій відповіді. Нічого, три правильні відповіді, поки що це лимонади. Далі побачимо, можливо, зіграємо у супербліц, ви зможете відіграти свої напої. А зараз пропоную перейти до складних запитань. Тож нагадую, в складних запитаннях у вас буде можливість одну хвилину обговорити відповідь на питання, і хтось один з вас це питання резюмує і дасть мені правильну, я сподіваюся, що правильну відповідь. Тож, готові? Так. Добре. Тут же треба зібратися. Шановні, перше питання. Що таке діджиталізація? Час. Діджиталізація – це переведення всіх всієї інформації в комп'ютерну, цифрову. Ну, ви можете зараз просто говорити. Ми вже відповіли. Хочете прямо без часу? Без часу. Угу. Якщо без часу, я зараз ще раз повторю запитання. Тож, хто буде відповідати? Олександр чи? Добре. Що таке діджиталізація? Будь ласка. Це переведення інформації в цифрову форму. Тобто в комп'ютер, передання в інтернет на простори. Ви згодні, Олександр, з цим? Так. Ну, що я можу сказати? І правильно, що згодні. Перша правильна відповідь. Тож, переходимо до другого питання. Звучить воно так. Що таке ДБР і чим воно займається? Хвилина. Бюро розслідувань. Займається антикорупційними діями з чиновниками, правопорушеннями не чиновників не класу А. Посадовцями. Службовцями, посадовцями, які займають певні посади державотворення. Можемо відповідати. Вже відповідати будете? Добре, я знову повторю запитання. Що таке ДБР і чим воно займається? ДБР – це Державне бюро розслідувань, яке займається правопорушеннями державних посадових осіб. Чи може Олександр щось хочете додати? Ну, вони більше спрямовані на правопорушення корупційного складу. Хотів би почути трохи більш розгорнуту відповідь. Ви щось тут казали щодо класів А, не А, держслужбовців. Що ви мали на увазі? Є певне обмеження. Є дуже схожі дві, так скажемо, організації. Це НАБУ і ДБР. НАБУ займається тільки держслужбовцями категорії класу А, тобто це вищі чини. А ДБР займається
службовцям, які займають певне місце в місцевому самоврядуванні, в парламенті, але не займають верхушку. Також вони ведуть розслідування, дорозслідування. Ну, як би так вимовити правильніше, попереджають правопорушення, провіряють осіб на чесність. Знаєте, я б, наприклад, сказав наступне, що ДБР, Державне бюро розслідувань, як ви правильно сказали, це правоохоронний орган України. Розслідує кримінальні провадження, це було сказано, але яких фігурують правоохоронці, судді і найвищі службовці. Хотів почути це від вас. Ви майже відповіли. Ну дуже близько ходили біля того. Але поки що я не зарахую це питання. Шановні, нічого. Це лише друге запитання. Ми зберемось зараз і перейдемо до запитання під номером 3. Тож, з якою метою в Україні вводяться відкриті виборчі списки? Час пішов. Давайте. Будемо відповідати. Ну, як на екзамені. Чесне слово, добре, якщо готові. Тож, повторюю запитання. З якою метою в Україні вводяться відкриті виборчі списки? Будь ласка, Олександр. Також ці відкриті списки дозволили людям відкрито бачити, хто балотується до парламенту і хто пройде. Раніше це було закритим списком. Ніхто не знав. Шановні, передостаннє запитання звучить наступним чином. Чим займається Національна служба здоров'я України? Час пішов. Ми готові відповідати. Готові? Так. Я нагадую, у вас навіть підсказки є. Чи ви просто так відповідаєте? Добре. Тоді я знову повторю запитання. Чим займається Національна служба здоров'я України? Національна служба здоров'я України займається тим, що вони оплачують послуги, медичні послуги, які надають заклади охорони здоров'я. Вони заключають з ними договори. На даний момент це вже заключені договори з закладами надання першої медичної допомоги. І на даний час інші всі заклади переходять до такої системи. Олександре? Так, я згоден також. НЗСУ ще проводить моніторинг з покращення якості охорони здоров'я, з покращення якості обслуговування населення в лікарнях і інших медзакладах. Ось Олександр сказав, покращення якості. Дуже влучно, я хотів почути саме це. То четверта правильна відповідь і четверта страва. Взагалі-то ми розіграли четверту. Поки що третя, яка буде у вас на столі. Тож останнє запитання. Змагаємось за фірмовий десерт від шеф-кухаря. У чому суть третього рівня пенсійного забезпечення? Час пішов. Це не державне забезпечення. У чому суть? Ти знаєш тільки, що це не державна система пенсійного забезпечення, в чому її суть? Давай буду щось казати. У вас ще є хвилина. Більш того, у вас є підказки. Наприклад, підказка «Дзвінок другу». Державна система, третій рівень, в чому її суть? Що дзвоним другу? Та будемо відповідати. Все-таки будете відповідати. Так. Добре. Час ще не закінчився, але якщо хочете, можемо спробувати. Це є недержавне забезпечення пенсії. Давайте тоді ще раз повторю запитання. У чому суть третього рівня пенсійного забезпечення? Прошу вас, Олександр.
Третій рівень пенсійного забезпечення – це є не державне забезпечення, ну, не державна пенсія людини. Тобто я вважаю, що це, скоріш за все, або організація, компанія, або сама людина, як чесний підприємець, може забезпечити собі на старість сам пенсію за допомогою гарантій країни, яка надає деякий рахунок у банку, де людина може відкладати гроші, які будуть йти під процент, а потім вже з виходом на пенсію ними використовуватись, не зважаючи, не надіючись на державу. Знаєте, багато інформації. Дуже багато інформації. Тільки-но ви сказали, Олександре. Мені не зрозумілі деякі моменти все-таки. Якщо ми говоримо про третій рівень пенсійного забезпечення, в чому суть? Ви тільки-но казали про приватних підприємців або просто людей. В чому суть для них цього рівня забезпечення? Ну, коротко кажучи, людина сама себе забезпечує на пенсії. Судячи з того, що було тільки-но сказано за цим столом, багато інформації, але є деякі неточності. На жаль, на даний момент я не зможу вам зарахувати цю відповідь. То десерт поки що залишиться у мене, але за правилами нашої програми я даю змогу відіграти усі страви і усі напої нашим учасникам у супербліці. Тож, хтось один з вас, ви, я думаю, визначитесь, хто це буде саме, відповідає на три питання, але без права на помилку. То хто візьме на себе відповідальність? Яна, Саша? Граємо з вами. Ну, Яна хоче, будь ласка. Все правильно. Це така традиція. Леді уперед. Тож, три запитання, я нагадую. Слухайте уважно. Запитання перше. Буде два варіанти відповіді. Коли було запроваджено стандарти НУШ? 1 вересня 2018 року чи 1 вересня 2019 року? Ваша відповідь. 18. Абсолютно вірно. Запитання друге. Земельна реформа в Україні стартує з 2021 року або з 2024? З першого. З 2021 року. І це також правильна відповідь. І останнє запитання, від якого залежить, чи будуть ті страви у вас на столі. Заклади професійно-технічної освіти фінансуються з державного бюджету чи з обласних та місцевого значення? З обласних та місцевого значення. Що я можу сказати? Ми зіграли бліц. Ви чудово відповіли на перші два запитання. Третє запитання просто блискуче, без тіні сумніву очі. Шановні, ви виграли усі страви, які були підготовлені тільки сьогодні і спеціально для вас. То, шановні друзі, з вами прощаюся. Побачимось в ефірі телеканалу СТС в передачі «Вечеря реформатора». А вас, шановні, я запрошую до вашого столику, де на вас чекає неймовірна вечеря. Прошу. Можливо, трішечки перехвилювався. Можливо, все-таки з реформами навіть самі реформатори чи досі не можуть нічого зрозуміти. Тому, я думаю, мені, як людині, не участвуючи в цих процесах, теж дуже важко це зрозуміти. Колінки не трусилися, але дійсно трішки переживання були такі внутрішні якісь.